Улюблені браття і сестри, нині формується батальйон братства, формують його справжні християни і добрі мусульмани. Це міжконфесійний батальйон. Батальйон для всіх, хто вірить в істинного Бога і любить батьківщину. Приєднуйтеся. Якщо ви любите Бога, якщо ви готові жертвувати собою заради батьківщини, якщо ви готові воювати і перемагати за найвищі вартості, приєднуйтеся до нас. Контакти для приєднання внизу під відео. І пам'ятаєте слова 22-го псалма. Бог приготує нам трапезу перед обличчям ворогів наших. Трапезу перемоги. Скільки б їх не було, наскільки б вони не були сильні, у нас буде з вами трапеза перемоги. В ім'я Бога, в ім'я Вітчизни. Амінь.